Привіт, друзі! Україна увійшла до зеленого списку, а точніше, до зеленої зони. Що це означає? І чи можна в Польщі уже буде не проходити карантин українцям, які їдуть на роботу до Польщі? Зараз я вам про це розповім, якщо ви цього не знаєте. Ну що ж, поїхали! Останнім часом, друзі, я дуже багато отримав повідомлень з такими запитаннями, як, наприклад, чи потрібно зараз проходити самоізоляцію по приїзду в Польщу, адже Україна в, зелен... в зеленій зоні, так і так само чи можна вже не проходити самоізоляцію, якщо я її проходжу вже на території Польщі, адже Україна в зеленій зоні. То хотів би вам, друзі, відповісти, і щоб ви і іншим розповіли, що це є не так. В Україні ці списки, тобто червоний і зелений, Список або ж червона і зелена зона створена для того, щоб коли ви перебуваєте за кордоном в тій чи іншій країні і ви повертаєтеся в Україну, вам не потрібно або ж потрібно проходити самоізоляцію. Наприклад, якщо в цьому списку. Польща в зеленому списку, так, в зеленій зоні, то по приїзду в Україну із Польщі ви не проходите 14-денну самоізоляцію. Щодо виїзду за кордон, цей список не діє. Ви просто собі бачите, на прикладі, який там, наприклад, рівень заражених на коронавірус. Але це аж ніяк не впливає на проходження самоізоляції в ту країну, в якій ви плануєте перебувати. Тому. Візьміть це до уваги, і е, на сайт, на якому можна перевіряти постійно цю інформацію, от якщо ви повертаєтесь за кордону в Україну, називається Візі. Visit... Юкрей там завжди можна перевірити актуальну інформацію щодо коронавірусу, ну і взагалі щодо в'їзду в Україну. Щодо коронавірусу, це в якій країні скільки заражених і в якому списку, або ж в якій зоні та країна знаходиться, ви там можете перевірити посилання на цей сайт. Я залишу в описі до цього відео. Тому, друзі, я сподіваюся, що я зміг донести важливу для вас інформацію. Також не забувайте, друзі, писати свої історії відносно перебування за кордоном та і. Інші моменти, які тільки можуть бути цікавими для наших підписників. І цим ви допоможете багатьом людям, за що вони і я особисто буду вам дуже і дуже вдячним. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.